Власники житла, які безкоштовно прихистили в своїх домівках, переселенців отримуватимуть по 450 гривень за кожну на компенсацію комунальних послуг. Всі ті, хто відгукнувся на біду, надав дах цим людям, отримують ці кошти. 21 березня прем'єр-міністр України анонсував адресну грошову допомогу особам, які безкоштовно надають своє житло для проживання вимушено переміщеним особам. На даний час, згідно публікації, дана компенсація становитиме 450 гривень за кожну особу, однак у вільному доступі загального офіційного порядку щодо алгоритму дій осіб, які їм бажають надати дану послугу, та порядку відшкодування даних коштів на даний час поки що немає. Орієнтовно така сума виплачуватиметься щомісяця незалежно від віку кожного переселенця. Так хочуть компенсувати витрати містян на комунальні послуги. Люди, які мають житло та готові дати прихисток внутрішньо переміщеним особам, повинні повідомити місцеву владу про готовність прийняти у себе переселенців. Разом з цим відомо, що для того, щоб особа могла скористатись даною послугою, вона повинна звернутися або до органу місцевого самоврядування з відповідним пакетом документів, який обов'язково повинен включати паспортні дані власника даного нерухомого і підтверджуючи документи, що особа є власником. Також особа може скористатись даною послугою через мобільний додаток «Дія», заповнивши відповідні формуляри, або ж через веб-сайт переселенців. За словами Шандора Поповича, також держава компенсуватиме витрати і громадам, які розміщують переселенців у комунальних закладах. На даний час також державою компенсуються витрати територіальних громад, які безкоштовно надають проживання особам у дитячих садочках, клубах, відповідних комунальних установах. Дана компенсація полягає у повній компенсації витрат на комунальні послуги, електропостачання, водопостачання, водовідведення і так далі. Також анонсовано допомогу у вигляді грошових коштів вимушено переміщеним особам. На даний час відомо про 2000 гривень, яка буде надаватися особам на місяць, або 3000 гривень. Це стосується неповнолітніх осіб та інвалідів.